П'яте завдання. Неправильно вжито прийменник у словосполученні. Дивимося варіант А. Зайти по неуважності. Це калька з російської мови. Не кажемо ми по, кажемо через. Через неуважність. Відповідати по черзі можна, це варіант правильний. Вишивати по шовку також. І зустрітися по обіді, тобто після обіду, також можна. Отже, потребує редагування варіант А.